Доброго дня. Доброго дня. Сьогодні разом зі мною стоїть Володимир Войтенко, наш місцевий краєзнавець, історик. Дуже видатна людина, місцеві, думаю, знають. В світлі останніх подій актуальних про перейменування міста нашого. Ви, здається, є членом комісії, так? Я є членом комісії, дійсно. Так. А можете нам трошки пояснити інформацію, що відбувається наразі з цим перейменуванням? Ну, я не думаю, що тут щось надзвичайно складне відбувається. Цей процес в Україні триває вже не один рік з деякими перервами, ну, скажімо так, хвилями. Ось теперішня хвиля триває вже, мабуть, більше як півроку. Ми ці питання обговорюємо. Щодо питань про перейменування вулиць, воно значно простіше. Там процес поступово йде. Десь комусь подобається, десь комусь не подобається, але там більш-менш нормально. Щодо перейменування міста, тут дійсно надто складна ситуація. Адже не лише наше місто перейменовують чи перейменовується, ну, 10 міст в Україні знаходяться в такому процесі. Але в нас серед них найскладніша така ситуація, ну, зрозуміло чому. Тому що в нас історія така досить складна. Три містечка колись було, в цих містечках були різні, скажімо так, різні норми життя, різні традиції. І свого часу було об'єднано в одне місто. Ми дізналися більш точно, що той процес об'єднання Первомайська 1919 році був надто складний, не такий, як нам завжди показували в історичному плані. Ми знайшли там багато таких, як кажуть, неув'язок всьому, що там було, скажімо так, централізовано сказано, що треба перейменувати. І назву вже готову привезли. Приїжджав сюди Петровський, всеукраїнський староста. На той час була така посада. І ну, нам стало зрозуміло, як це все відбувалося тоді. І багатьом зрозуміло, чому зараз процес перейменування йде в зворотньому плані. І, як би так, повернення до загальноукраїнських традицій. Ну, про це треба ще багато людям пояснювати і займатися цим, скажімо так, більш науково, а не емоційно. Ну так, дійсно, зараз емоції більш переважають. А ну зараз так зрозумів, зупинилися на двох назвах: Орлик і Богуславськ. Орлик, в принципі, зрозуміло, ну вже знають, орликівський шанець. В принципі, хоч і ми, і багато людей вчили в школі. А звідки назва Богуславськ? Я не можу точно сказати, хто особисто цю назву запропонував, хоча це не від членів комісії йшло. Ці опитування, обговорення, вони тривають давно, і їх було дуже багато варіантів. Ну, я не можу сказати, скільки, ну, мабуть, більше, як півсотні, а може і ще більше. Варіантів було дуже багато, і серед них десь і з'явилась назва Богуславськ. Чому вона так стала більш такою, ну, більш звучала в цьому всьому плані, ну, мені важко сказати, але якось на комісії, ну, виникло, що от багато пропонують. Ну, багато це хто? Ми ж не вимагаємо людей чи паспорт, чи якісь там ці бюлетні. Це все йде в такому звичайному плані. І ось, ну, виникло так, що Богуславськ. Я особисто сам не розумію, чому саме така назва має бути. Я, чесно кажучи, хай ніхто не вважає, що я жартую, але я багатьом кажу, що це Богуславськ біля Болеславчика. Ну, щось таке, так. Так, дійсно. Да, або, ну, Благовіщенськ, щось. Ну, то, да, таких назв є багато. Я вже не кажу, в інших областях України є таких назв багато. І села, і міста, і все, що хочеш. Але, ну, є така пропозиція, і ось дві таких назви. Ну, а от ви, як людина, яка дуже чудово знає місцеву історію, напевно, більше ніхто краще за вас не знає, ви до якої назви схиляєтесь самі? Ні, ну, я багато вже говорив про те, що з самого початку, коли в комісії ці питання мали обговорення, я завжди переживав за те, щоб нам не підсунули щось таке взагалі, ну, як кажуть, на роді ні в які ворота не йде. Mm-hmm. Мені було так, скажімо так, зрозуміло, хай це буде Богополь, Голта, Львівополь, Орлик, але не якісь там, ну, Зеленодольщі там,
Червона Травенщина, що хоче, як хочеш. То я вже так переживав, щоб хай би було щось таке, що нам до нас ближче. І оце я такого дотримуюсь і дотримуюсь і зараз такого. І я не можу казати за інших членів комісії, але я завжди наполягаю на тому, що оцей величезний перелік, про який я казав, там десятки, що його треба звужувати. Ми не можемо людям пропонувати 20 варіантів нас, чи 30, чи 10. Людей в оману вводити, і це буде безкінечний процес. Тому наполягалось на тому, що треба все ж таки цей перелік звужувати і в кінці кінців дійти до фіналу такого. І ще я хотів би сказати, що це ж не лише наша комісія там визначає назву міста. Да, ми вивчаємо, пропонуємо. В кінцевому результаті ми маємо запропонувати сесії міської ради остаточну назву. Але ж і це не фінал. Фінальне голосування буде в Верховній Раді. Адже я ще одне скажу, можливо, не всі це розуміють, що назва міста – це не лише, скажімо так, надбання мешканців міста нашого, а це загальнодержавний процес. Адже на карті світу з'явиться нова назва. Десь в Канаді чи в Африці хтось буде дивитись карту світу і от скаже, де тут Первомайськ, був Первомайськ, а як він зараз називається, заходять, а там вже якесь інше місто. Тому сказати, що ось ми тут між собою посперечалися і там хто більше проголосував чи не проголосував, чи ще якось там сказав, і вже все готово. Ні, це далеко не лише наше питання. Тобто це тривалий процес? Якщо по часу, то він не такий вже тривалий. Він завершиться в січні місяці, вже буде остаточне рішення. Але десь, можливо, в листопаді, якщо не в листопаді, то десь в грудні вже буде прийняте рішення Первомайською міською радою. Яка визначить, а може і не визначить. І ще головне в цьому, що наше рішення не обов'язково має співпасти з рішенням Національної ради чи Інституту національної пам'яті і Верховної Ради. Можливо, співпадуть наші бажання по назві міста, можливо, ні. Але наскільки нам відомо, нам якісь інформації доходять звідти. Поки що ми не докопались, де саме, хто саме вирішує ці питання, хто подає з історичної точки зору це все. То ми розуміємо так, що в нас є така інформація, що Інститут національної пам'яті, доброго дня, колишній міністр культури Нищук. Так, Інститут національної пам'яті, наскільки мені відомо, видає таку інформацію, що назва має бути пов'язана з козацьким минулим нашого краю. Ми знаємо, і кожного року ми відзначаємо дату народження нашого міста. Ось нещодавно ми відзначили 347-му річницю. І на мій погляд, якщо ми оцей період 347 років десь розірвемо, зупинимося на якомусь 1800-му році чи 1900-му чи 19-му році, 1919-му. Ми перериваємо цю ниточку, скажімо так, від початку і до сьогоднішнього дня історії нашого міста.